Вітаю вас, шановні українці та гості мого каналу. Ви на каналі Андрія Мазура Шарабханова. І сьогодні я надумав вам продемонструвати деякі касети. Виявилось, що в мене не так багато. TDK ADX. Саме цих касет. А в мене всього-навсього 3. Ну і я подумав, чому б їх не продемонструвати в одному відео. ADX 82, 86 і 89 рік, якщо я не помиляюся. Так що пропоную подивитись, роздивитись і, можливо, калібрунемо. Так що давайте будемо розпочинати. І от перед вами саме ці касетки TDK ADX 3 років. 82, 86 і 89 рік. І пропоную тако роздивитися їх від найстаршого до молодшого. Так, значить, ми ці відклали. І ось так от виглядає. Спробуємо ближче, щоб вам було зручніше роздивлятися, бо багато хто з вас дивиться саме на телевізорі, і це буде набагато зручніше дивитися, а на смартфонах ще зручніше. Так, класичний бокс, який всі ви знаєте. І, до речі, касета японського ринку. Бачите, на японських касетках відсутня вказівочка, якого року реліз, бо зазвичай європейки, американки вписуються там. Пишеться 82-й, там 3-й, 4-й, 5-й рік, воно там пишеться. На японських немає про цю касетку нічого. Так, але англійською ми бачите, поглядаємо, ось тут такий напис «Магічний Авелін». Та-да-дам, та-дам. От, нормалка. І ця касета вважається доволі, ну не то, що доволі, а суттєво якісною касетою. Хоча, якщо не помиляюся, це не саме ще потолок. По-моєму, так. Ну і чим відрізняється японка? Дуже відрізняється сама J-карта. Бачите, ця вона повністю на чорному фоні. І така вся розмальована. Так, давайте ближче. Ну, бокс, зрозуміло. Має відбиток на куточку TDK Made in Japan. На остальних європейки і американки, по-моєму, що написано буде просто TDK. Японці роблять ось так. І ось так от виглядає, бачите. Так, що у нас тут? Extended High-End. Ух, як громко звучить. Низький шум, High Output. Super Precision Cassette Mechanism. Так. Дуже багато, скажімо так, чорного кольору, але це і в цьому вся і краса її, скажімо так. Додали ось ці дві смужечки, золоту і синю. От. Взагалом я полюбляю, коли на торцях, касетах якісь, ну, скажімо так, коли вони не голі білі, а розмальовані. От. І, ну, і, звісно, бачите, власник в Японії записав на цю касету Styx, Kilroy Was Here, якщо не помиляюся, 83-го року альбом. Можу помилятися, звісно. От. І треба, все ніяк руки не дійшли, послухати цю касетку. От. А японці, звісно, доволі непогано пишуть. Скільки касет в мене з Японії приїжджали, в усіх доволі якісний запис. Ну, рідко буває, коли десь на якомусь патефончику, можливо, писали так. Але в більшості випадків якісний запис. І я не став знімати ні наліпочку з цю. Думаю, так, послухаю. Якщо мені зайде, то воно так і залишиться з цією наліпочкою. От. Так, до речі, ага. Немає захисту, бачите, виламані клапанці.
І по серійнику у нас що? У нас двічка, третя праворуч, це 82-й рік. Все співпадає. І ось ця наліпка золота, яка нам дуже подобається. Ми ж як сороки, нам все, що блистить, дуже подобається. Ну, виглядає як? Дорого-багато, як то кажуть, виглядає. Виглядає доволі круто. І якщо ви помітили, наби великі. Не знаю, чи актуально воно в таких корпусах непрозорих, але вони тут є. І, скажімо так, на 46-ки. І якщо я не помиляюся, на 54-ки теж мало би бути. Хоча на другій касеті ні. Так, ну в 46-ку, бачите, поставили ось такі великі наби. В декі, ну, звісно, виглядати це, ну, та як воно буде? По великому рахунку ви не дуже то й будете помічати. Але через те, що, бачите, отакі вони з отворами такі, як колесо зроблено, ну, можливо, буде хоч трішечки якось радувати око, коли будете дивитися її в декі своїй. Так, по великому рахунку, так, ми її обдивилися. Тепер давайте подивимося. Стандартний ракорд, такий біломолочний, і смужечки червоні. Вони були в 54 і 60, і в 60-ках хронометраж. Далі вже мінялися там сині на 90-ках і 80-ках. Я не пам'ятаю, чи 80-ки в принципі, чи є в такому хронометражу. Хоча я не здивуюся, що воно є, тому що японці для себе більш широкий спектр хронометражу робили. Так, ну і я вам скажу, гарний такий шоколадного кольору стрічка. І зберіглась вона доволі непогано. Гарно виглядає. Круто. Так, ну і давайте тепер наступну касетку подивимось. Цю ми поки в стороночку. Якщо я спробую пошукати вільне місце десь в кінці, а воно має бути, тому що альбом, якщо я не помиляюся, цього виконавця Styx, саме цей альбом має десь 40 хвилин, а тут 46, має бути пусте місце. Я спробую його знайти, і якщо є, ми будемо калібрувати. Бо хочеться ще послухати цей запис. Так. І наступна касета у нас TDK ADX 86 року вже реліз. Ну, трішечки бокс у мене, бачите, тріснутий. Якщо в мене десь знайдеться колись донор, то я, звісно, боксик заміню. Так. Ну, єдине, що тут пописаний Modern Token, зборочка. І що тут у нас хронометраж? 60 хвилин. Збірочка на 60 хвилин. Так. Теж можна буде, в принципі, послухати. Якщо гарний запис, можна буде і залишити. Бо, якщо чесно, собі навіть касети немає часу писати. Бистріше на замовлення записую, там хоча б є стимул. А для себе вже, коли є якийсь вільний час, тоді і пишеться. J-карта вже доволі скромненька, простенька. Бачите, дуже багато білого фону. Не так багато фарб витрачали. Так. Зсередини, бачите, не пописано. І то добре, але знаружі, бачите, ззовні. Шкода. Ну, при необхідності все це можна стирати. Але я знаю, як важко стирати навіть олівця, коли стільки багато записів, то простіше нам, мабуть, і лишити ось так. От. Ага, от, бачите, я ще вам покажу. Це європейка, і вона має відбиток просто TDK. А на японських версіях завжди TDK Made in Japan. От японці для себе робили саме ось так. А європейський варіант, американський варіант буде просто TDK. А деколи буває, що просто буде Made in Japan. Тобто бокс буде універсальний. Так, ну і сама касета.
Вау! Всі ми пам'ятаємо ось цей корпус. Корпус, так як на касеті серії A90 86-го року. Це ж той самий рік. От. Але теж, от бачите, на синьому, на темно-синьому фоні з золотистими прописано, бачите, TDK, великими ADX, хронометраж і ця смужка вздовж. Ну, всі написи, все з золотом. Ну, теж, це просто тако заглядаєшся на них і розумієш, чому ж не продовжували так робити і надалі. TDK, бачите, відбиточок є на куточку, все як завжди. Але в 82-му такого ще не практикували, походу. На старіших було просто Made in Japan. На старіших касетах я маю на увазі взагалі. Так, ну давайте подивимося, що у нас тут зі стрічкою. Так, а стрічка тут, бачите, ну все таке саме. Хронометраж 60-ка, теж червоні смужечки. Ого! А тут вона вже, бачите, стрічка. Вона фактично, це вже навіть не шоколад. Вона реально дуже схожа на кобальтову. Зовні вона ніби як, ну, як касета другого типу. Хоча це ж у нас перший тип. І давайте, от вона 82 і 86. Подивіться, яка різниця. Суттєва різниця. Так. Ось такий ADX. Як завжди, на гвинтах це все круто. Я б сказав, круто. Так, і наступна, третя касета, яка є в моєму арсеналі. Доволі офігезний теж дизайн. А чим мені подобається? Перше, бокс. Він ніби звичайний, такий ж самий, як і попередній, але має легку тонованість. І ця тонованість якось додає такої дорослості, я б сказав би. Ну, от всього-то навсього, бачите, є тон і виглядає вже якось по-серйозному. Затемнений бокс мені завжди подобався. Але теж це буває залежно від того, на якій касеті. На цій це просто офігезно виглядає. Тут, бачите, хронометраж 54 хвилини. І ось тут катки вже стандартні. Так, друзі. Це у нас касета 89-го року. Реліз. Так, о. Тут у нас повноцінний, бачите, з розворотом. Так. Є повністю ціленькі новенькі наліпочки. Дві маленьких повністю голі. І дві маленьких з логотипом ADX. Ну і калькулятор. Просто виглядає шикарно. Дуже багато місця для трек-ліста. І купа інформації. Так, давайте ми подивимося її ближче. Касета теж для японського ринку. Так, от вам і графік такий. На ADX це в нас сама серединка серед першого типу. Ну, скажімо так, найпростіше це у нас AE, AD вище, ADX ще вище, а далі вже R і RX. RX, ну, серед першого типу, що вважається найвищою ступеню. Ну і далі вже бачите, от кому цікаво, можете подивитися. Другий тип це SF, SA і SAX. Ну і, звісно, Metal MA, MAX і MAXG. Ось така градація. Ну, звісно, першого типу
вибір набагато ширший. Аж на 2 позиції. Ось так, друзі. Так, дуже багато тексту. Рік, звісно, тут теж не вказується, але маю ось такий, бачите, купончик, він же жетончик. І якщо їх зібрати по всій відомості, 5 штучок, можна придбати ще одну касету. Ну, я жартую, звісно, я не знаю, які були умови на ті часи. Але все може бути. Збереш 5 жетончиків і, можливо, людина отримає наступну касетку безкоштовно. І ось так от виглядає вже сама по собі касета. Бачите, повний такий, ну не то щоб повний, прозора наполовину касета. От з такими набами. Бачите, треба прикрити позаду фон. І вам це буде набагато зрозуміліше. З такими отворами наби. Ну, я би сказав, доволі гарно виглядає. Особливо, коли ставите в деко. Все це як крутиться, вертиться. Так. ADX. На гвинтах. На 5 гвинтах. Так, і що нам скаже? Так. А ця касета у нас 88 рік. Хоча реліз 89-го, якщо я не помиляюсь. Ні, 89-й, так. Але, бачите, прес-форма і цю касету вже виробили в 88-му році. Ну, давайте подивимося тепер її стрічку. Чи буде відрізнятися, чи ні. Ну, рекорд той самий. Нічого не змінилося. Традиційно. І ось вона стрічка. А стрічка просто... До речі, от теж, бачите, є таку на просвіт. І можна помітити, як просвічується стрічка. Незалежно від того, який хронометраж. І який слой тут магнітний такий нанесений, він все одно буде просвічуватися. Навіть якщо це буде 46-ка. Так. А тепер давайте зробимо тако. Я беру цю 88, 86 і 82. І тепер ми подивимося стрічки. Подивіться уважно. Вони всі три відрізняються. 86-й найтемніша стрічка. Щось вони міняли в составах, мабуть. 88-й це у нас ось ця. Має по кольору щось середнє між 82-м і 6-м роком. Всі вони дуже сильно відрізняються. 86-та взагалі виглядає як хромована. Ось така різниця, друзі. Тепер давайте спробуємо їх калібранути. Переходимо до деки і розпочинаємо. Так, калібровка TDK ADX 4682 рік. Прийшлось сюди, бачите, заліпашити, бо відсутній клапанець. Так, ну що ж, всі ручки у нас в нульових положеннях. Калібрування. І погнали. Що? Ух ти ж, йошкін кота. Ви подивіться, в нульових які? Просто краса. Ну, трішечки рівень прибрати і подивіться. Це ж просто крутяцька касета. Ну, що тут можна сказати, друзі? Просто крутяцька касета. Жир. Таке треба купляти. Таке треба писати. І ми будемо мати щастя. Так. А наступна касета. І наступна касета у нас TDK ADX 86-го року реліз. Теж прийшлось закрити отвір. Так. Трішечки в кінці якраз от є місце. Ну і спробуємо. Так, знову ставлю все в нульові положення. Калібрування. Погнали. О, тут ситуація трішечки, бачите, тут біаса забагато. Та ти що це? Що це так?
Та-да-да-да-да. Ой-ой. Фу, ти, закінчилась касета. Друзі, ну, по ідеї, можна і цю касету записати, але бачите, налаштувати не встиг. Біоса було просто забагато навіть. Тобто можна скрутити, викрутити, все можна і цю. Але 82-й показав просто крутяцькі налаштування. Ну і наступну касету. Наступна касета TDK ADX 54, реліз 89-го. Саме ця 88 рік. Клапанці на місці, тому все добре. Так, в кінці касети теж є трішечки місця. Ну і давайте подивимося, який результат покаже саме ця. О, ну тут треба біосу додати. Так, щось воно трішечки скаче. Трішечки скаче. Бачите? Щось не те. Щось не те. Ну, роки зберігання. Ух ти, дивіться. Ну, скажімо так, в теорії, якщо хочеться прописати, треба, значить, десь на середину промотати, відкалібрувати там. І все може вийти. Але тут є непоганий запис. І треба його теж послухати. Може мені зайде. Записано доволі круто. Ну, звісно, тут все, бачите, рівень, який взяли з таким запасом. Так, касета дуже якісно прописана. Не факт, що в другий раз це може вийти аналогічно. Тому, скоріш за все, я послухаю, і якщо мені зайде, я залишу цей запис. Ось такі результати показали калібрування цих касет. Але найкращий результат мені сподобався ось 82-го року релізу. Оце просто бомбезно показало. При нульових позиціях ручок, бачите, все ідеально. От. Ну, ось ці, то, звісно, трішечки відрізняються. Але побавитись, погратися, все можна налаштувати та й записати. Але спершу я послухаю і, можливо, і залишу. Так що, друзі, ось такі сьогодні касети TDK ADX 82, 86 і 89 року релізи. Пишіть свої думки з приводу цих касет. Ставте вподобаєчки. Пишіть коментарі і бажано, щоб це було не менше 7 слів. От так любить YouTube. Його алгоритми якісь дивні, не можу зрозуміти його. От. Треба, як то кажуть, просувати, щоб відео подивилися і інші люди. На цьому все, друзі. Не будемо затягувати. Слава Україні!